Вітаю! На телеканалі АТР спеціальний ефір присвячений 100-й річниці Курултаю кримсько-татарського народу. Вже за кілька хвилин у Верховній Раді України розпочнеться урочисте засідання парламенту. Саме з нагоди цієї дати, крім народних обранців, у заході візьмуть участь делегати Курултаю кримсько-татарського народу. Треба сказати, що більшість з них спеціально приїхали з окупованого Криму. У Раді працюють наші знімальні групи, і вже згодом ми з ними зв'яжемося, і вони розкажуть подробиці. Сьогодні зранку в кулуарах Верховної Ради України відкрилася тематична фотовиставка. Її підготувало державне підприємство «Кримський дім». Приурочили виставку до 100-ї річниці Курултаю кримсько-татарського народу. І нагадаю, вже о 15-й, а це за кілька хвилин, розпочнеться урочисте засідання парламенту. Очікується, що у залі після оголошення офіційного початку заходу по черзі пролунають два гімни – український і національний кримсько-татарський гімн. Треба сказати, що в урочистому засіданні Верховної Ради України з нагоди відзначення 100-ї річниці першого зібрання кримсько-татарського народу візьмуть участь лідери кримських татар. Першим слово візьме уповноважений президента України з питань кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв. Після цього очікується, що до слова запросять голову Меджлісу кримсько-татарського народу, президента Всесвітнього конгресу кримських татар, народного депутата України Рефата Чубарова. Крім лідерів кримських татар, до трибуни має вийти муфтій мусульман Криму Айдир Рустемов, а також віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Мукремін Шахін. Зараз маємо можливість зв'язатися з нашими знімальними групами. У Раді працюють наші кореспондентки Гульсум Халілова, Ільмас Асан. Вони розкажуть, що нині відбувається у кулуарах Верховної Ради і хто вже з делегатів вже прибув до Ради, аби взяти участь в урочистому засіданні парламенту за нагоди 100-ї річниці Курултаю кримсько-татарського народу. Зараз маємо можливість поговорити з Гульсум Халіловою. Гульсум, тобі слово. Розкажи, що зараз відбувається у Раді. Селям алейкум, студия, селям алейкум, АТР телеканалының сeyircileri. Ақиқат енді меслектешім София де білдіргеніне көре, шымды біз Украина Юқара Шурасының кулуарларында болынамыз. Айын бұл ерде Құрылтайының 100 жылығына бағышланған тедбір аман-аман шымды бір қаждақадан башламалы. Меслектешілердің мұнымның қайд еткеніне көре, мұнда ақиқат енді 100-ден зияде базыларының білдіргеніне көре 200-ге яқын ватандашларымыз Қырымдан келділер. Мен алғанда шымды Украина Юқары Шурасында чешет мұсафірлер бар. Айтқаным кебі Қырымдан Украина халық депутатлары, саяси эрбаплары ве милли әрекет иштиракчылары. Шымды менің янымда Құрылтай делегаты Милли Меджлис азасы болуна Ибраим Бей Чигертмауны селямлайық. Селям алейкум. Селям алейкум. Ибраим Бей, не үшін сіз бүгін мұнда келдіңіз? Білесіңіз, әрбір халық өзінің терақиятында, өзінің өсуінде Оле бір вақытлары келеки, өзінің бір демократик институтларын мейданға кетірем. Bundan tamam 100 yıl evvelsi de Kırım Tatarları özünün evvelden kurgan devletçiliğini ve belli bir kanunlarga olarını bir yetiştirmek için böyle bir institutunu 100 yıl evvelsi kurdu. Bu Kurultay sistemasını meydana getirdi. Her vakit olsun 100 yıl evvelsi, olsun 2. Kurultay 91 senesi geçken Kurultayda da her vakit biz Kurultayda mühimden mühim bir meselelerini çözemiz ve belli bir dokumentlerini kabul etemiz. Ибраим Бей, мына бүгін Құрылтайның, бірінші Құрылтайның тешкіл етілмесінден 100 ел толды. Ве бұл 100 еллық Украина Юқары Радасында кечірілмесі не қадар мұйым сізже? Elbette 100 yıl evvelsi geçirilgen Kurultayda o vakitlerde tamam bizim o vakit komşumuz olan Ukrayna devletinden çok bağlıydı. Bizim o vakit sanki hareketlerimiz de biriydi ve bugün de 100 yıldan sonra elbet bu yerde geçiriliyor bu. Bu böyle bir timsali bir meseledir bu yerde ve mühimden büyük bir vakiyadır bu bugün. Siz aytdınız ki Kurultayda Kırım Tatar halkımız için hakikaten çok mühim meseleler çözülüyor. Sizce bugün çözülmesi gerek mühim mesele neden ibarettir?
мен айтып geçtim elbet. Kurultayda çoktan çok mühim meseleler çözülen böyle bir vakıya halkımızga tesir edecek. Yazık ki biz onlarını kabul etemiz. Onların hepsini biz yerine getirip olamayız. Ama inşallah esas biz özümüz şu kurultayımızda halkımız kim olganını biz gösteremiz ve dünyada özümüzü bildiremiz ve biz tamır halk olarak özümüzün vatanımızda biz de devletçiligimizge yetişeceğimiz mana bunu da koz oguna alamız her vakit. Çok sağ olunuz. Biz ele şimdi aziz dostlarım canlı şekilde Milli Meclis azası ve kurultay delegesi İbrahim Bey Çigirtma bağlangan edi. Biz ise gelecek misafirimizden karşılayımız. Bu da kurultay delegesi Saniye Hanım. Selamun aleyküm. Selam. Saniye Hanım Ametova da bir kere takdim ettim. Sizni biraz kameraga çevirmeye istedim. Ve siz aslında Karaman kadın geçenlere vefat etken Veciye Kaşkan'ın cenazesinde bulunup Satxın Eskender Bilalovna da kuvgan kadınlardan birisiniz. Bugün ne için mında geldiniz? Men bugün keldim çünkü bugün bek mühim bir kunumuz. Kurultayımızın 100 yıllığı. En çok bizim istegimiz tezce Kırım'ını işgalcilerden kurtarmak. Bizim vatanımızın serbest etip cumhuriyetimizin tizmek. Men o maksatnen yaşayım, o maksatnen nefes alam. Sizce bugün yukarı radada nasıl meseleler koterilecek ve ne bekleysiniz şimdiki toplaşudan? Bugünkü toplaşudan bütün dünyaya başta bildirmek gerek. Bizim isteklerimizni. Bütün dünya bizge yardım etsin. Kurtarsın bizim milletimizin, bizim vatanımızın kaytarmak için bizler tırışmak gerekmiz. Men belesem bugün mühim şeylerin laf etmek gerekmiz. Vecap için men bir söz aytmak isteyim. Saygılı cemaat, bizler 10 gün evvelsi Vecablamızın soңғы yolga ozgardık. Bu Kırım işgalciler onu öldürdüler. Doğrusundan aytsak öldürdüler çünkü o da ölecek bir insan degiledi. Öyle bir büyük bir balaban yürekli bir insan edi. Biz hepimiz bütün dünya, bütün Kırım Tatarlar biz hepimiz ağlayımız o bizim kahramanımızın ardından. Saniye Hanım, siz kurultay delegesi olasınız. Nasıl düşünüyorsunuz? Şimdiki şaraitlerde kurultayını toplap mühim meselelerini çözmege mümkün mü? Kırım'da kurultayını toplamak mümkün değil, lakin bu bizim nemelerimiz onu tırışmaya istiyorlar. Kurultay toplamağa, biz onlarga napar yapar kurultay toplamağa vermemiz. Biz belirlesek cemaatle biz bu meseleni çalışamız. Даже если onlar özleri birkaç tane adam toplaşsalar, o bizim halkın fikri olmaz. Biz ona çaremizge göre karşı durarmız. Büyük teşekkürler. Zalda görüşkence biz ile şimdi kurultay delegesi Saniye Hanım bağlangan edi. Men şimdi sözünü kurultay şimdi zalda çalışkan meslektaşım Elmas Asanov'a berem. Keliniz o anda şimdi buluna anda ne ola dinleyik. Мен şimdi Ukrayna Yukarı Şurası'nda bulunan malum olğanı gibi bugün Ukrayna Yukarı Şurası'nda kurultayının 100 yıllığına bağışlangan tantanalı tedbirler geçirilecek. Tedbir aman başlanacak. Tedbirde Ukrayna siyasi vekilleri, Kırım Tatarlarının diaspora vekilleri iştirak edecekler. Bundan da gayrı Kırım'dan birçok failciler teşrif buyurdu. Çıkışta prezident temsilcisi Halk deputatı Irina Lutsenko, Ukrayna Yukarı Şurası'nın yol başçısı Andrei Parubi, Kırım Tatarlarının lideri Halk deputatı Mustafa Cemilev, Meclis reisi Rifat Çubarov ve Kırım muftisi Ayder Rustemov çıkışta bulunacaklar. Şunu da kayıt etmek gerek ki ta 100 yıl evvel Kırım Tatar Cumhuriyeti ilan edilgen edi ama Bolşevikler Cumhuriyetimizni tanımadı ve kısa müddet içinde Cumhuriyetimiz dağıldı. Ama şunu da kayıt etmek gerek ki kurultayımızın vasıtası ile anayasamız kabul olundu. Milli bayrağımız da kabul olundu ve ta 100 yıl evvel Kırım Tatarlar demokratik prensiplerge esaslangan edi. Bu yıl Ukrayna Yukarı Şurası Kırım Tatarlarının milli kurultayının 100 yıllığına bağışlangan tedbirlerine öz destegini gösterdi. Bu vaktka bu sonki malumat şimdi ise sözünü Gülsüm Kalilova'ya berem.
Скажите, когда я буду в эфире, у меня еще 2 гостя есть, могу еще найти. Дабыр кере, селям алейкум, урметлі достарым. Біз Кения Украина радасының кулуарларына қайтамыз. Сіздерге ваде еткеніміз кебі, әлбетте ке бүгін біз құрылтай делегелері Milli Meclis, региональ Meclis азаларының субетімізні ве оларының мұнда не үшін келгені ақта лафларына үрсетмеге девам етмектеміз. Шымды менім янымда Қарасу базар региональ Meclis рейсі Мұстафа бей Асаба бар, оны селямлайық. Селям алейкум. Алейкум салям. Мұстафаға, не үшін бүгін сіз мұндасыңыз? Біз 100 жыллық, бірінші құрылтай 100 жыллығını қайт етмек үшін, мен үшін бұнда болғаным ғұрылу. Мен де бұнда келмесем, мен миллетші оламаз едім. Біз Қарасу базар районunu teşkil etip, мен бұнда келдім. Қарасу базар районының сакинлеріне бұйық selamlar getirdim. Ben belirledim işte ben boyunun borcu bunda olmak bugün de. Bu siyasi günde. Siyasi күн деп айттыңыз, 1917 senesi birinci kurultayımız Numan Çelebijihan ve onun savdaşları tarafından teşkil etilgen edi. Bugün Kırım Tatar kurultayının faaliyetine nasıl kıymet kesesiniz? Bu bizim şimdi saylangan sonki kurultayımız, ben belirlesem kurultay sağlam, o sağlam meclis sayladı, çok su. Bir-iki satqınları olsa o zararı yok, o tabi bir şey, öyle olmak mümkün. Ne degende her halkta oluyor, satqını da oluyor, kahramanı da oluyor ve el ahire. O bir zarar. Ben belesem ki vakti gelse, şimdiki vakti gel, toplaşırız mı? Gerek halkımız için gerek kararlar alırız. Ben belesem bizim mecliste sağlam, meclis de o kararlarını alır. Toplaşırıq деп айтқан вақытта, шымда құрылтайны топламақ ve mühim meselelerini çözmek imkanlarını koresiniz mi? Ben bugün de toplaşıp mühim mesele sualleri çözmeye imkan yok. Neyse bizde Kırım'da onu yapmaya vermezler birinciden. Toplaşsak da biz gerekli kararlar almaya vermezler. Onun için biz toplaşmayız. Ben belesem tarihi kararını alsak bizim birinci kurultayın yapkanını biz biliyoruz. Biz de ondan saklayık işte bu o şeyler de gene devam eder. Ve mühim meseleler çözmek gerek kurultay деп aytınız. Sizce şimdi biz için en mühim meseleler neden ibarettir? Bizim birinci mesele bu bizim vatanımızı kaytarıp almak. Biz ne degende biz şanlı Girey hanların nesillerimiz. Biz o Kırım hanlığın nesilleri. Biz onları boyumuzun borcu kaytarıp bizim bağlarımıza, torunumuza kaytarıp vermeye o devletçiliği. Ve şimdi kireceksiniz zalga, anda başlayacak tantanalı tedbir. Bu tedbirden beklentileriniz nasıl? Ben belesem bugün bir dülber laflar, bütün halkara temsilcileri bizge kol tutarlar. Ben onu duyayım, bütün dünya bizi kol tutay. Biz doğru yoldamız, galibe bizde olacak ben belesem. Bu Қарасу базар региональ Meclis reisi şimdi bizle Mustafa Asabay'da. Men ise gelecek musafirimizni selamlamaga ister edim ve onun suhbetimizne devam etemiz. Selam aleykum. Aleyküm selam. O'zingizni seyircilerimizga bizga tanıştırış etiniz. Sizin seyircileriniz meni bek yaxshi biladir. Endi men Fatime Sayfulayeva, Baxçısaraydan keldim. Yüreğimiz hem kuvonchlen to'la, hem pek büyük kederden to'la. Çünkü Kırım'da her gün böyle bir bizim için kederli şeyler ola, kederli haberler ola. Her gün yüreklerimiz titriyor. Aşığımız tez bu bizim işlerimizi böyle bir noktadan kıpırdasın da vatanımızın serbestliği yakınlaşsın dep. Fatime Hanım, siz Baxçısaray'dan geldim dep ayttınız ve benim düşünceme göre bugün Baxçısaray represiyalar merkezi dep oldu. Çünkü endi Baxçısaray'dan birkaç gruppani işgalciler yakalap hapishanege şimdi aldılar. Bundan evvel siz bu içeride bulundunuz. Çok mitinglerde anda barıp destek ettiniz. Andaki vaziyet nasıl sizin gözünüzden baksak, mında getirdiniz mi bir yanılıklar?
Yazık ki Bahçesaray insanları en çok bu represiyalara uğratıldı. Bizim közümüzden ebet bu mahsus yapılgan işler, bu millet toktasın, bu millet bizlerge aylansın dep yapılgan işler. Lakin men belesem toktamaga gerek mi? Toktamayıp işlerimizni ogge sürmek gerekmiz. Oz isteklerimizni tolu sesinen aytmak gerekmiz. Men her sefer aytam, ne kadar başını eksen, oğlar da ziyade egeler. Tüm tursan, olar ille bir gün bizlerini serbest kaldılarlar. İnşallah katı kıştan son güzel bir bahar kelediler kartlarımız. İnşallah o baharını görürüz. Evlatlarımız da serbest vatanda yaşarlar. Fatime Hanım, son olarak da siz bugün bu kurultayga geldiniz. Sizce bugün kurultayının Kırım Tatar halkımız için emniyeti nasıl? Bugünkü kurultayımızın emniyeti ebet birinci kurultayının emniyeti gibi olardır deyip umutlanıyoruz. Evet, bir günde çok şey biz müzakere et almamız, lakin bir adım olsa da o geç gelerimiz ve elbette ki birinci kurultayımızın emniyeti büyük olan gibi bu adımımızın da emniyeti öyle büyük olar diye düşünüyorum. Ve bugün şimdi toplaşığa karacaksınız, dinleyeceksiniz, ne bekleysiniz ve endi siz kularlarda yurdunuz, mında Ukrayna'dan bir destek hissetile mi hakikatinde? Destek evet hissetile, lakin yüreğimiz da ziyade da suratı açsın dep isteyimiz. Sağ olunuz. Biz ile Bahçesaray'dan kelgen musafirimiz Fatime Hanım Sayfulayeva oldu. Biz ise devam etemiz ve şimdi geçenlere işgalcilerin kolundan azat etilgen Milli Meclis Reis Muavini Ahtem Çigos yanımda. Onu keliniz selamlayıq. Selamun aleyküm Ahtem ağa. Aleyküm selam. Bugün Ukrayna Yukarı Şurası'nda bulunasınız ve mında kelip ne hissettiniz birinciden? Birinciden pek kuvanam. Bu merasimleri beraber Ukrayna devletinden beraber geçirgenimize. Bu pek mühimdir, pek tarihte kalacak şeylerdir. Bir zamanda bizim milletlerimiz pek yakın idi ama Rusya imperiyası bu yakınlığı bozdu. Şimdi biz bu vaziyettemiz. Bizim Kırım Tatar milleti anda küreşe Ukrayna'nın beraber olmasına ve o sebepten bizim milletin pek çok baskı yapı, Rus imperiyası ve mahkemelerde oturamız, işte diğer baskılar kite. Ama ona bakmadan bizim milletimiz özüne razılığını korsete, Ukrayna'nın beraber olmasın, ozu yaşayışını görmeye korsete, inşallah öyle de olur. Bilesiniz, sizden evvel kelgen yapısı insanlar aytты ki kurultay ne için gerek sualine onlar cevap verirler. Kırım Tatar halkının mühim meselelerini çizmeye. Siz de böyle düşünüyorsunuz mu ve sizce en mühim çizilecek meseleler nedir? Kırım Tatar kurultayı o elbette milletin saylangan milli organıdır ve bütün mühim meseleler evvelden de bakılırdı kurultayda. Şimdi men belesem birinci biz turasual bizim milletimiz ozu vetanın milli vetanın bu konstitutsiyada değişmelerinin etrafında çalışması ve neticesine ki beraber kelimemize onun etrafında çalışacağız. Nasıl düşünüyorsunuz bu konstitutsiyaga anayasa körsetilivi dönüşmelerinde halkının söz hakkı var mı ve kurultay toplanmaga mümkün mü bugün? Anda o değişmelerde mi? Halkının söz hakkı ve bugün ya kurultayın bugün misal toplamaga mümkün mü? Şimdi ve kurultay bu dönüşmelerge özünün fikirlerini toplum olarak bildirebilir mi? Biz şimdi bunun etrafında çalışıyoruz ve böyle toplaşın yapmaya bakayıq. İnşallah bir kararga gelip biz onu yaparız.
Büyükten büyük teşekkürler. Çok sağ olunuz. Biz ile Kırım Tatar Milli Meclis Reis muavini ve geçenlere işgalcilerden kolundan azat edilgen Aktım Çiğgoz bağlangan edi. Biz ise devam etemiz hürmetli dostlarım, musafirler ile müzakerelerini yürütmege ve gelecek musafirimiz bu Kırım evinin müessesçi ve tesisçilerinden biri Alim Bey Aliyev, onu selamlayıq. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne için bugün siz mındasınız? Çünkü bugün 100. yılı kurultayı ve bugün kelliler pek çok Kırım Tatarlar, adamlar, dostlar Kırım'dan, Türkiye'den, Amerika'dan ve biz bunda hepsimiz toplaşıp bizim küçümüz gösteremiz. Kırım evi Ukrayna Yukarı Radasında şimdi bir sergi hazırladı anlağanıma göre. Bu hafta tavsiyetle tarif edebilirsiniz mi? Bu sergi kurultayı için, bu sergi meclis için, nasıl meclis 91. senesinde başlandı çalışma kongres için ve biz istediğimiz göstermeye Kırım Tatarlarda 100 yılda pek çok demokratik institutlar kuruluştu. Çok sağ olun Salim Bey ve şimdi toplaşıdan ne bekliyorsunuz? Evet, bugün toplaştıkta Kırım Tatar liderleri ve politikler olacak ve Ukrayna diasporadan öyle Sübet olacaktı. Son Sübet'ten son Ahmet'e bir neformal toplaşıp evet olacak ve laf edeceğim, tek çay kahve değil, edeceğimiz ne biz beraber Kırım'dan yapıp olarmız şunu. Sağ olunuz. Biz ile şimdi Kırım evinin tesisçilerinden ve çalışanlar hadimlerinden biri Alim Bey Aliyev bağlangan edi. Men ise sözünü meslektaşım Elmaz Aslan'a vereyim. Anda galiba endi toplaşıp başlandı. Sonki malumatlar ile tanış olamiz. Kırım Tatar Milli Kurultayına bağışlanған tantanalı tedbir başlana yatır. Men şunu da hoşmak isteyim. Bu yıl Nazirler Komiteti Milli Kurultayımızın 100 yılına bağışlanған tedbirler geçirilmesine teşkili komitet meydanğa getirdi. Şunun için birçok müesseselerde kurultayla bağlı birçok tedbirler geçirilecek ve bugün Yukarı Şurası'nda tantanalı tedbir endi başlandı. Ve saygılı teleseyirciler, sizlerge canlı yayında kurultayımızın 100 yılına bağışlanған tantanalı tedbirine seyretmege teklif edem. Першого курултаю кримсько-татарського народу оголошую відкритим.
Шановні гості, шановні присутні, шановні народні депутати України, зараз до слова запрошується Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Просимо, пане Андрію, вас до слова. Вельмишановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, високодостойні панове президенти, високодостойні лідери кримськотатарського народу, шановні народні депутати України, високоповажні муфтії, шановні представники дипломатичного корпусу та міжнародних організацій, шановні співвітчизники. Ніде по всій Україні не зустрічали українського війська з таким ентузіазмом, з такими оваціями і з таким захопленням, як робило це населення Сімферополя. Всі вулиці були прикрашені квітами і переповнені публікою. Це цитата зі спогадів сотника армії УНР Бориса Монкевича про вступ українського війська на чолі з полковником Болбочаном у Сімферополь, який завершив звільнення Криму від російських окупантів 24 квітня 1918 року. У січні 18 року Кримська Народна Республіка, проголошена Курултаєм у грудні 17-го, була знищена, а Крим окупований російсько-більшовицькими агресорами. У Криму почався жахливий терор. Російські окупанти розстріляли лідера кримських татар Номана Челебіджихана, який намагався домовитися з ними про припинення бойових дій. Але вже у квітні 18-го року українська армія повернула на Кримський півострів мир та спокій, повернула волю усім корінним народам. Вражають паралелі між подіями столітньої давнини і сучасними подіями. Російська окупація Криму у 1918 році і сучасна окупація нічим не відрізняються. Тодішня і сучасна окупація – це страх, терор і залякування. Переслідуються українці і кримські татари. Тоді окупанти відразу жорстоко розігнали кримсько-татарський Курултай, а у сучасному Криму меджліс кримсько-татарського народу проголошений російськими окупантами екстремістською організацією і заборонений. І тоді, і зараз російський агресор у Криму забороняє діяльність українських патріотичних організацій, татарських національних об'єднань. Під утиском перебувають віряни і українських християнських церков, і мусульмани. Але я переконаний, як українські воїни звільнили Крим тоді, у квітні 18-го року, так ми звільнимо Крим і зараз. Також ми пам'ятаємо, що наша Верховна Рада 12 травня 2016 року провела декомунізацію також і в Криму. 75 населеним пунктам і районам півострова були повернуті історичні назви. І я знаю, як ви пишаєтесь цим рішенням, і я пишаюсь цим важливим державницьким рішенням українського парламенту. Декомунізація Криму – це також і крок до його деокупації. Дорогі кримчани, ми з вами, ми не забуваємо про вас, і я впевнений, Крим повернеться додому, у велику українську родину, бо Крим – це Україна.
Історичні долі українського та кримсько-татарського народів нерозривно пов'язані та багато в чому схожі між собою. Наші народи єднає споконвічна жага свободи, незламна воля зберігати та розвивати власну національну самобутність, а також виснажлива боротьба за право жити вільно та гідно на власній землі. 17 березня цього ж року у цьому ж залі відбулося урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 100-річчя Української революції 1917-21 років і створення першого українського парламенту – Української Центральної Ради. Саме під час Української революції було продемонстровано можливість цивілізованого, демократичного об'єднання територій в єдину суверенну державу. Проголошено незалежність України. Ця доба стала вершиною національно-визвольної боротьби, відродження української нації та одним із найбільш складних періодів української історії українського народу у ХХ столітті. І ми пам'ятаємо про ще одні історичні події, які також відбувалися 100 років тому, у 1917 році, коли в межах сучасних кордонів України це національне відродження кримсько-татарського народу. У квітні 17-го року у Сімферополі було скликано Всекримський мусульманський з'їзд, який обрав тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет. Українську Раду відвідала делегація мусульман, яка звернулася з проханням підтримати їхнє прагнення до встановлення автономії Криму. Мусульмани висловлюють побажання про територіальне приєднання Криму до України. Це цитата з газети «Голос татар» за 2 липня 2017 року. Курултай, століття скликання якого ми сьогодні урочисто відзначаємо, розпочав своє перше засідання 9 грудня 2017 року о 14 годині в залі суду Ханського палацу в Бахчисараї після здійснення делегатами намазу. А перший український парламент, Українська Центральна Рада, привітала початок роботи Курултаю телеграмою. За підсумками першого Курултаю кримсько-татарського народу було проголошено Кримсько-татарську Кримську Народну Республіку. Було сформовано її уряд, затверджено символіку та ухвалено кримсько-татарські основні закони – першу Конституцію Криму. Мало хто знає, але кримські татари стали найпершою мусульманською нацією, яка надала виборчі права жінкам. Ще до того, як це зробили багато країн Європи. Перший Курултай, обравши кримсько-татарський уряд директорією, підкреслив при цьому, що не зазіхає на права інших народів, які заселяють Крим. Я хочу нагадати слова одного із організаторів першого Курултаю, першого голови Кримсько-татарського національного уряду Номана Челебіджихана. На Кримському півострові ростуть різнокольорові троянди, лілії, тюльпани. І у кожного з них витончених квітів є своя особлива краса, свій особливий ніжний аромат. Ці троянди, ці квіти – це народи, що живуть у Криму. Мета Курултаю, зібравши їх разом, скласти з них красивий і витончений букет, заснувати на прекрасному острові Крим справжню цивілізовану Швейцарію. Курултай думає
не тільки про кримських татар, але про всі народи, які протягом століть по-братськи живуть разом з ними. Курултай запрошує їх працювати разом і буде йти з ними пліч-опліч. Кримська Народна Республіка стала першою у світі тюркською республікою. Всі інші тюркські республіки, навіть сучасна Туреччина, були засновані вже після того, як була проголошена Кримська Народна Республіка. Але наприкінці січня 18-го року більшовики захопили весь Крим, оголосивши про розпуск Курултаю і Ради народних представників, та влаштували на півострові масовий терор, який супроводжувався погромами татарських селищ. Однак Кримська Народна Республіка, проіснувавши всього декілька тижнів, залишилася в історії як свідчення того, що кримсько-татарський народ усвідомлює себе суб'єктом історії, корінним народом півострова, а Крим – невід'ємною частиною України. Розпочатий російськими окупантами у 1918 році терор продовжився у 1944-му. Тоді у хворій уяві кривавого диктатора Сталіна з'явилась ідея депортації цілого народу. Українці, які пережили Голодомор, розстріли, репресії, депортації, глибоко розуміють та поділяють біль кримських татар. Протягом кількох днів у травні 1944 року з Криму було депортовано близько 200 тисяч невинних кримських татар. І повернення на батьківщину кримських татар почалося лише наприкінці 80-х років. Але насправді волю на власній землі кримські татари отримали лише з проголошенням незалежності України у 1991 році. Здавалося, що нарешті можна вільно та гідно жити на рідній землі. Однак у 2014 році кримська земля знову стала об'єктом зазіхань російського загарбника. Знову кримсько-татарський народ поряд з українцями зазнає переслідувань та дискримінації на рідній землі. Попри всі нещастя та важкі випробування, що випали на долю кримсько-татарського народу, він зміг не тільки вистояти, а й проніс через усі роки поневірянь та депортації свою щиру любов до рідної землі. Зберіг свої прекрасні традиції, свою рідну мову, зберіг свій власний неповторний шлях миру, добра та розвитку, яким йшли його предки. Як я вже зазначив на початку свого виступу, складна та багато в чому трагічна історія двох народів – українців та кримських татар – має дуже багато спільного. В обох народів відбирали державність та рідну землю, культуру і мову, але наші народи вистояли спільно. Ми єдині, ми єдиний український народ. Ми громадяни єдиної, незалежної і неподільної України. І зараз цей скрутний для нас усіх час, попри всі внутрішні та зовнішні виклики, які стоять перед нашою країною, саме зараз надзвичайно важливим є зміцнення нашої єдності, внутрішньої єдності нашого народу. Єдності, яка є запорукою нашої перемоги і майбутнього процвітання України, могутньої, демократичної,
правової, європейської держави. Вітаю вас всіх, друзі, із 100-річчям першого Курултаю кримськотатарського народу. Слава кримськотатарському народу! Слава Україні! Дякуємо шановному голові Верховної Ради України за ґрунтовний і історичний виступ і такі важливі паралелі в сучасній історії України. Слово надається представнику Президента України у Верховній Раді, народному депутату України Ірині Степанівні Луценко для оголошення привітання глави української держави. Будь ласка, пані Ірино. Шановні співвітчизники, сьогодні ми відзначаємо пам'ятну подію – 100-річчя від часу проведення першого Курултаю – національного зібрання кримськотатарського народу. У цей день наше політичне життя, яке обірвалось 1,5 століття тому, знаходить воістину нове народження. Такими історичними словами муфтій Криму Номан Челебіліджан у 1917 році відкрив перший Курултай кримськотатарського народу. За його підсумками було проголошено Кримську Народну Республіку, сформовано уряд, укладено Конституцію, яка відмінила станові привілеї та проголосила основоположні демократичні права і свободи, що полягали передусім у рівноправності усіх мешканців Криму, наданні прав жінкам на рівні з чоловіками. Знаменним є те, що у церемонії відкриття зібрання взяла участь делегація Української Центральної Ради. І хоча мрія розбудувати проголошену республіку була розтоптана більшовиками, які розпочали кривавий терор, перший Курултай став вагомою віхою в історії Криму і всієї України. Нинішня анексія Криму Росією, що марить імперськими амбіціями, знову принесла на півострів ворожнечу і страх, утиски та репресії проти кримських татар, українців, представників інших національностей, усіх, хто залишається вірними українській державі. Україна докладає значних зусиль для відновлення суверенітету і територіальної цілісності, захисту своїх громадян на загарбаних Російською Федерацією територіях. Ми наполегливо діємо політичними методами, передусім на міжнародному рівні, звертаючись до Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного кримінального суду, інших міжнародних та європейських інституцій з метою справедливого покарання агресора. Розпочато роботу над створенням у Криму національної автономії кримських татар у складі суверенної і незалежної української держави. Очікую ближчим часом від робочої групи Конституційної комісії напрацьованих та узгоджених змін та доповнень до розділу 10 Конституції України, що мають законодавчо закріпити статус такої автономії, у якій будуть забезпечені рівні права і свободи як кримських татар, так і представників інших етносів, що проживають на півострові. А в подальшому сподіваюсь на мудре і зважене рішення народних депутатів України у цьому надзвичайно важливому питанні. Переконаний, що досвід героїчної боротьби кримськотатарського народу за свої права і за свою рідну землю, його висока організованість та єдність з українською нацією у розбудові української держави стануть переконливими чинниками відновлення державного суверенітету у Криму, успішного розвитку України в сім'ї розвинених, демократичних європейських держав. Слава Україні! Героям слава! Петро Порошенко. Дякую. Дякую. Шановні учасники урочистого засідання, я передаю слово для ведення урочистого засідання першому заступнику Голови Верховної Ради України
Ірині Геращенко. Будь ласка, пані Ірино. Дякую, шановний пане голово. Просто інформуємо, що у нашого шановного голови сьогодні дуже багато дипломатичних зустрічей. І, повірте, немає жодної зустрічі ані голови Верховної Ради, ані його заступників, ані, звичайно, президента чи голови уряду, де б не піднімалося питання неприпустимості анексії Криму, повзучої анексії Донбасу і того, що питання повернення Криму стоїть на порядку денному. Ми продовжуємо наше засідання, і зараз слово надається нашому шановному колезі, народному депутату України, уповноваженому президента України у справах кримсько-татарського народу, лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву, нашому безсумнівному, найавторитетнішому депутату українського парламенту. Вельмишановний головуючий Верховної Ради, вельмишановний президент України, народні депутати, запрошені гості та телеглядачі, зокрема, наші співвітчизники і співгромадяни тимчасово окупованої території. Сьогодні дуже важлива подія в житті кримськотатарського народу. І я знаю, що зараз в Криму тисячі і тисячі наших співгромадян бачать наше засідання через онлайн-трансляцію телеканалу АТР. Тому, з вашого дозволу, шановний головуючий, я хотів би свій виступ зробити кримськотатарською мовою. Оскільки не всі в цьому залі достатньо володіють кримськотатарською мовою, мовою іншого корінного народу України, то прошу вас взяти наушники, по яких можна вислухати синхронний перевод українською. І щоб не створювати труднощів для нашого перекладача, я постараюсь строго придерживаться тексту, не делать каких-либо экспромтов. Вельми шановні народні депутати України і делегати другого Курултаю кримсько-татарського народу, поважні гості, рівно 100 років тому, коли після 135-річної окупації Росією Криму і повалення царського режиму народи імперії, що розпались, отримали право вільно висловлювати свої волю і думки, öz kaderini kendileri tarafından tayin etmek için aktif hareketlere geçtiler. кримські татари здійснили відчайдушну спробу реалізувати своє законне право на самовизначення на своїй землі. Вони в першу чергу відродили свій традиційний представницький орган Курултай, тобто національний парламент, який оголосив Кримську Народну Республіку. У першій же статті Конституції Республіки мовилось, що всі етноси в Криму мають право на самовизначення в рамках єдиної республіки. Також чітко визначалося і те, що форма управління республіки і склад її керівництва мають бути визначені краєвим засновницьким зібранням, куди запрошувалися представники всіх національних організацій півострова, лідер Курултаю і глава республіки Kurultayın lideri Numan Çelebi Cihan'ın ifade ettiği fikirlerine göre
Лідер Курултаю Кримда і yaşayan глава etnik республіки azınlıklar, Нуман etnik Челебіджіхан milletler ayrı у своїх renk виступах çiçeklerdi. говорив про Ve bu те, çiçekler що birleşip розглядає етноси, bir які cennet проживають yapacak в Криму, як різноманітні Kırım'ı квіти, parlak bir поєднані ülke разом, seviyesine geçirecek dedi. складають чудовий букет і забезпечать процвітання Ama Криму. ortalıkta Bolşeviklerin Кримські татари в особі свого представницького органу перед загрозою більшовицької навали, що насувалась, марно намагались консолідувати всі сили півострова для запобігання цій загрозі. Проте їх зусилля Başka milletlerge не yüksekten були bakan, düşmanca успішними. bakan, ardı sıra kendilerine Матушка Росія Виховані у дусі імперської зневаги і ворожості до будь-якого інородця, російські політичні сили в Криму не могли змиритися з тим, що у них мають бути рівні права з представниками корінного народу. І вони продовжували торочити про неділімость матушки Росії. Деякою мірою їх заколисували чутки, що розповсюджувалися більшовицькими матросами у Севастополі, про те, що ті в Криму нікого не чіпатимуть, а воюватимуть лише з татарами. Правда, була ще певна підтримка з боку нечисленних в Криму сил українських націоналістів. Україна milletçileri vardı. Ama onların sayıları, güçleri Kırım'ın ana topraklarında yeterli kadar değil. Тому військові формування кримських татар стали практично єдиною силою, що здійснювали якийсь спротив просуванню більшовицьких сил на початку січня 1918 року. Але сили були геть нерівними. Під час кровопролитних боїв під Бахчисараєм тривалістю 1,5 дні 12-13 січня 1918 року кримсько-татарський ескадрон було знищено силами більшовиків, переважаючою в 10 разів кількістю. В Криму запанував червоний терор. Обіцянки не чіпали нікого, крім кримських татар. Звісно, теж були швидко забуті. Було розстріляно або заживо втоплено у Чорному морі тисячі і тисячі людей, в тому числі палких прихильників неділімої матушки Росії. Ve Kırım'da kırmızı terör başlandı. Binlerce insanlar kurşuna dizildi veya ayaklarına taş bağlanıp Karadeniz'e atıldı. Yani diri diri boğuldular. Bu sırada Matuşka Rusya'nın birlik taraftarı olan insanlar da kurşuna dizildiler ve öldürüldüler. Kırım Tatar halkının lideri, Kurultay'ın lideri, şair Був арештований, запроторений до Севастопольської в'язниці, а потім 23 лютого розстріляний та кинутий у море і голова Кримсько-татарського Курултаю, голова уряду Кримської Народної Республіки, поет, автор гімну кримсько-татарського народу Нуман Челебіджіхан. 1920 senesi Sovyetler rejimi tamamıyla Kırım'da yerleştikten Після sonra остаточного повалення радянської влади в Криму у 1920 році більшовики з пропагандистською метою, а саме з метою привернення симпатій тюркського та ісламського світу, створили 18 жовтня 1921 року Національно-територіальну республіку Кримську АРСР. Bu cumhuriyetin yönetimine hayatta kalan bazı kurultay vekillerinin з державною кримсько-татарською мовою поряд із російською. Çok sürmedi. 20. yılın sonlarında Деякі діячі Курултаю, які залишилися живими, навіть отримали високі посади в цій республіці. Але це тривало зовсім недовго. Вже наприкінці 20-х років, після розстрілу глави республіки Велі Ібраїмова, почався масовий відстріл або відправлення у винищувальні радянські табори майже всієї національної інтелігенції та передовсім колишніх делегатів Курултаю.
birinci kurultayın 100 yılını kaydetimiz. Тому можна сказати, що сьогодні ми відзначаємо сторіччя розстріляного кримсько-татарського Yıllar Курултаю. geçti. Пройшли роки. 1991 року, Горбачов'un перестройкası, тобто через 70 років після встановлення радянської влади в Криму і 47 років після геноциду і тотальної депортації 1944 року, кримські татари, переважна більшість яких знаходилась в місцях заслання, скориставшись свободами Горбачовської перебудови, зуміли провести демократичні вибори своїх делегатів і скликати в Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу. Серед інших документів другий Курултай ухвалив декларацію про суверенітет кримсько-татарського народу на своїй історичній батьківщині. Ve bundan sonra bütün Kırım Tatarlar yaşayan yerlerde yerli ve bölge meclisleri На цьому Курултаї був обраний вищий представницько-виконавчий орган Меджліс кримсько-татарського народу, а потім вже у всіх місцях проживання кримських татар були обрані місцеві і регіональні меджліси. Як і слід було очікувати, радянська влада моментально оголосила Курултай та Меджліс антирадянськими та антиекстремістськими організаціями. Правда, розгорнути репресії проти Курултаю радянська влада вже їй було не сила. Вона сама вже перебувала на порозі власної смерті. Kırım Tatar Milli Kurultayı'nın